Павло Глазовий «Кошмар». Дитя родилось у Мартина, минає рік, мовчить дитина, минає два, почало мовити слова. Сказало мама, вмерла мама, сказало баба, вмерла баба, сказало дід, помер і дід, сказало тато, вмер сусід. Микола Каганюк, Лелеки. У сім'ї багатодітній мати восьме носить. Вова, старшенький синочок, матусеньку просить. Хоч би рік маму спочила, син розхвилювався. Бавити вже їх не сила, я вже замахався. З усміхом сказала мати, сама знаю досить. Давною тут Лелека, носить дітей і носить. І не може та матуся ще ніяк збагнути, що синочок здоровий вже пройшов інститути і прекрасно розуміє, де беруться діти. От матуся лиш не може цього зрозуміти. Он, дивися, всі ланеки у виріз летіли, так що діток більш не буде, так як ми й хотіли. Вови руки враз спітніли. Боже, яка темна мати! Так, ланеки відлетіли, так лишився ж тато! Лелека переважить усіх лелек разом, бо лелеки ті далеко, а ти тут. Зараз.